вітаю вас. Це суспільно-політична передача «Тема дня» на телеканалі «Яйволинь». У студії для вас сьогодні працює журналіст Олена Чернуха. Президент України Володимир Зеленський після зустрічі з народними депутатами з фракції політичної партії «Слуга народу» відправив законопроект номер 2598, що стосується завершального етапу реформи децентралізації, на доопрацювання. Про це йдеться на офіційному сайті Офісу Президента. Президент і народні депутати висловили спільну думку про те, що внесення змін до Конституції стосовно реформи децентралізації потребує детального обговорення та консультацій з представниками всіх сторін. Чи є потреба в змінах до Конституції саме зараз? Які зміни в органах місцевого самоврядування передбачає, власне, відкликаний законопроект? І які можливі ризики для громад і жителів на місцях у разі ухвалення закону змінами до Конституції? Про це говоримо сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися подробиці. З перших уст радо представляємо їх співрозмовників. Це Мар'яна Конончук, виконуючий обов'язки виконавчого директора Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаю вас. Вітаю. Та Валентин Малиновський, консультант з правових питань проєкту «Пульс» Асоціації міст України. Мої вітання. Вітаю. Найперше, хотіла поцікавитися, власне, чи назріла потреба в конституційних змінах саме зараз? От, як ви вважаєте, чи потребує саме реформа децентралізації і завершальний етап змін до Конституції? Власне кажучи, зважаючи на те, що у нас місцеві вибори будуть в останню неділю жовтня, то до цього часу нам необхідно прийняти відповідні закони, де б можна було реалізувати повною мірою нову модель місцевого самоврядування. Тому що нинішня модель, закладена в Конституції, вона є надзвичайно недосконалою в системі публічного управління на районному, обласному рівні. Тобто на обласному і районному рівнях фактично у нас є органи місцевого самоврядування, обласні районні ради, але в них відсутні виконавчі органи, що суперечить Європейській хартії про місцеве самоврядування, і відповідно вони добровільно-примусово делегують виконання своїх повноважень місцевим державним адміністраціям. Такої моделі не демократичної немає в жодній країні. Тому очевидно, якщо ми хочемо вже обирати депутатів в нові повітові чи окружні, як вони будуть називатися, ще це дискусія, ради, також обласні ради, то, напевно, нам треба вже обирати відповідні ради нового публічного управління, де повністю можна було реалізувати функції і повноваження місцевого самоврядування. Тобто є відповідна обласна районна рада і має бути обов'язково виконавчий комітет. І тому часу залишилося вже 9 місяців, залишилося, і зрозуміло, що в принципі нам треба приймати зміни до Конституції в цій частині. Тому що формування об'єднаних громад, воно не потребувало змін до Конституції. Ось якщо ми хочемо, ще раз повторю, привести нашу модель публічної влади на європейських зразків, нам тут треба вносити зміни. І це потрібно робити, тому що наші європейські партнери весь час нам кажуть, коли ви приведете цю систему органів на субрегіональному рівнях до європейських стандартів. Але очевидно, що ці зміни потребують серйозної суспільної дискусії. Тобто, якщо вносяться зміни до Конституції, то вони мають проходити дуже серйозну експертизу наукову, експертну, мають бути залучені всі зацікавлені особи, тобто представники місцевого середовання, громадські організації, які працюють в сфері. А взагалі-то є практика, що створюється або Конституційна асамблея, або Конституційна рада, де є оце представництво. І вже ці всі зміни проходять дуже серйозну і юридичну, і публічну дискусію, і тоді вносяться ці зміни. Власне, до Верховної Ради минулого року наприкінці було подано два законопроекти. Перший – 13 грудня, так. Інший – саме власне, під номером 2598. 27 грудня – це саме йдеться про законопроект змін до Конституції щодо децентралізації, але, власне, він викликав хвилю збурення і непідтримки і в суспільстві, і в експертному середовищі. Чому? Я можна, якщо скажу так, що якщо брати першу редакцію проєкту закону про внесення змін до Конституції України, то вона була ще важчою і ще більш контроверсивно спірною для
кіл громадськості і для органів місцевого самоврядування. 27-го числа вже законопроект 2598, він містив певні компромісні рішення, що стосувалося і статусу голів громад майбутніх, що стосувалося термінів, що стосувалося повноважень префектів і так далі. Тобто, можна сказати, що пішло послаблення певних статей, які були визначені в першому форматі цього проекту закону про внесення змін до Конституції. Багато було враховано і побажань Асоціації міст України, які в першу чергу виступали на захист органів місцевого самоврядування і захищали їх від певних утисків, які в першу чергу не допускаються і Європейською хартією місцевого самоврядування. Другий крок, законопроект 2598, він теж досить складний і неприйнятний для органів місцевого самоврядування, оскільки відводить нас від основного принципу, принципу децентралізації, до якого Україна йде з 2015 року. Асоціація міст категорично виступила не підтримувати цей законопроект. Я поясню чому, тому що Асоціація міст України на сьогоднішній день основний адвокат органів місцевого самоврядування і основний захисник, а разом з тим і офіційний представник захисту хартії місцевого самоврядування в Україні. Чому ми повстали проти внесення змін до Конституції України саме у вигляді законопроекту 2598? Тобто Асоціація міст України і середовище голів громад Волині, в тому числі і середовище депутатських корпусів громад Волині, не проти внесення змін до Конституції, про що заявив щойно і Валентин Ярославович. Але ми за те, щоб пройшло публічні обговорення, за те, щоб це були певні конструктивні зміни, тому що нам зжити з цими положеннями конститутивними протягом наступних років. І відповідно Конституція – це є публічний договір між українцями з одного боку, з другого боку – державою. І це той договір, який формуватиме правила гри в державі. Ці правила гри, вони мають бути, по-перше, цільовані на демократизацію суспільства, цільовані на подальший розвиток суспільства і цільовані на комфорт усіх жителів України. От, власне, пан Валентин, і ви наголошуєте на тому, що має бути публічне обговорення. Ті два законопроекти, які були подані до Верховної Ради, вони були в закритому режимі? Обговорення їх не було, враховуючи ці зміни, чи як? Так, вони досить так несподівано виникли, ці зміни, тому що, я ще раз повторюю, створюється це суспільний договір, який потребує залучення всіх зацікавлених осіб. Тобто процес підготовки був закритим, фактично. Був внесений президентом України цей проєкт. Як першочерговий, але ніхто не розумів, хто його готував. Тобто, коли питали, де готувався цей документ і хто його готував, фактично авторів не було зрозуміло. І це відразу викликало обурення. Тому що коли відбувається слухання на комітетах, то тоді експерти залучені. Зокрема, експерти Асоціації міст України взагалі не були залучені. Та інші громадських об'єднань, наука не була задіяна. Тобто, де був розроблений цей проєкт, не зрозуміло. І це вже відразу викликало таку негативну реакцію. Такого в Україні ніколи не було. Завжди створювалися відповідні робочі органи, проходив тривалий процес. Мало того, потім ці зміни мають проходити в регіонах. Вже потім. Прості люди теж можуть доєднатися до розробки змін? Чи це має бути лише експертне середовище? Ну, це Конституція, це дуже серйозні речі. Це професійні речі. І завжди створюється Конституційна асамблея або Конституційна рада, ще раз повторю. І ось коли оцей був винесений проєкт, то перше вже негативна реакція, тому що це робилося якось кулуарно. І друге, коли вже детально починати читати певні статті, то в багатьох виникло побоювання, що ця модель, яка пропонується, вона буде в багатьох аспектах централізувати державну владу. От, власне, пропоную далі поговорити про це, але хочу ще почути вашу думку. Те, що законопроект, зважаючи на підсумки зустрічі з народними депутатами, зі «Слуги народу», президент відправив на доопрацювання. Вважаєте це правильним кроком чи ні? Однозначно, правильний крок. Правильний. Ми його чекали, і я скажу, ми вже навіть втратили надію 13 грудня. Тому що коли слухалися зміни до Конституції на профільному комітеті і відбулося голосування,
Я теж розкажу, що дуже цікаві були обговорення в ході засідання і роботи цього комітету 13 числа. Асоціація міст України направила свої застереження і зауваги. Депутати від Волині дуже активно себе повели в цьому процесі, дійсно дуже гарно захищали позицію органів місцевого самоврядування, дуже гарно захищали позицію громад Волинської області. Ми дякуємо за таку активну дуже громадянську позицію і В'ячеславу Рубльову, і Ігору Гузю. І, мабуть, завдяки оцій консолідованій позиції навіть голосування відбулося. 16 проти 5, 21 член комітету профільного, 16 проголосували за внесення змін до Конституції в форматі проєкту 2598, і тільки 5 проголосувало проти. От. І 16 числа ми отримуємо гарну новину про те, що президент, вивчивши всі зауваження, за і проти, звернення від голів місцевих рад і звернення від всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, все ж таки відхилив цей законопроект. На початку року в Луцьку відбувся і круглий стіл, власне, з приводу ризиків ухвалення основних змін до Конституції щодо децентралізації влади. Волинська область – одна з небагатьох, де була така відкрита публічна дискусія з ініціативи, власне, Асоціації міст України Волинського регіонального відділення, де були і присутні народні депутати, в тому числі В'ячеслав Рубльов. Якщо говорити, от, власне, про ризики змін до Конституції з проєкції на Волинську область, що може бути, от, власне, такого фатального, або чим можуть загрожувати ці зміни? Ну, найперше, це не лише для Волинської області, тому що Конституція пишеться для цілої держави. І от перше, це викликало повноваження префектів і взагалі роль цієї посадової особи в регіонах, яка буде безпосередньо стосуватися Волинської області. Тому що гіркий досвід попередніх років показував, що фактично були голови адміністрації, а префект отримує ще більші повноваження. Префект – це має бути замість голови обласної адміністрації. Обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації ліквідовуються. Натомість створюється вертикаль префектів, які будуть призначатися президентом за поданням Кабінету міністрів України, і така сама процедура звільнення з посад. І ось ведення цих посад, воно дуже викликало таке побоювання багатьох голів органів місцевого середування, експертного середовища, що це посилення саме президентської вертикалі і дещо будуть ущемлені права саме місцевого самоврядування. Тому що насправді закладена абсолютно суперечлива модель. Україна – це парламентсько-президентська республіка. І якщо в нас така форма державного правління, то зрозуміло, що префекти – це мають бути представники урядові. Тобто це має бути урядова вертикаль, а не президентська, так як і Франції, префекти, які представляють Раду міністрів Французької Республіки і кожного міністра в регіонах. Так само, як воєвода в Польщі. Це представник Ради міністрів і представник кожного міністра в воєводстві, і він одночасно підпорядкований Кабінету міністрів чи Ради міністрів і міністром внутрішніх справ. Коли закладається така модель, власне кажучи, і префекти виведені з виконавчої гілки влади цими змінами. І разом з тим вони до повноважень відноситься координація і спрямування діяльності органів виконавчої влади, які працюють в регіонах. Тобто це звуження. Тобто це абсолютно суперечить. Якщо він буде державним службовцем, він виведений з системи виконавчої влади, яке він має право координувати територіальні органи виконавчих органів влади? Я пропоную далі послухати думку. Ну і багато ще яких речей, які... Ну, якщо про ті речі ми поговоримо чуть-чуть пізніше, я хочу, власне, далі пропоную послухати думку Григорія Недопада, першого заступника Луцького міського голови. Власне, тема дня розпитала у нього, які ризики він вбачає в змінах до Конституції щодо децентралізації влади, якщо говорити саме про Луцьку міську раду, що загрозливо у законопроектах і в цих змінах, і, власне, як цей закон у разі його хвалення може позначитися на роботі місцевого органу самоврядування, якщо говорити, зокрема, про Луцьку ОТГ. Григорій Недопад, перший заступник Луцького міського голови, далі у темі дня.
сам закон децентралізації, він передбачає все-таки децентралізацію. Тобто ми маємо відійти від все-таки центральних органів влади і вирішувати ті всі нагальні наші питання на місцях. Зокрема, ті зміни, які пропонувалися в цьому законопроєкті, реально вони не могли повністю забезпечити якби функціонування місцевих органів влади. Тобто, звичайно, був відразу прописані такі, скажімо, контролі від президента по президентській вертикалі. Це мала бути централізація, яка в своїй роботі подачі ті органи вони мали би дуже великий вплив саме на законодавчий рівень місцевого, ну, нашого місцевого рівня. Тобто можна було відміняти і рішення міської ради, і там інших рад. Ну, тобто це взагалі неприпустимо. Дуже багато відкритих питань, що стосувалися саме окружних рад. Тобто ми не розуміємо, і це навіть неправильно все-таки створювати знову ж таки якусь бюрократичну машину, яка зараз при децентралізації передбачало, що зменшення чиновників мало бути в рази. Хочеться згадати, що все-таки Україна підписала Європейську хартію, і що стосується децентралізації, і вона має її виконувати, як би вона цього там хотіли чи не хотіли. Тобто чиновники розуміють, що в нас є європейський вектор, і ми маємо згідно цього рухатися і не робити ніяких своїх, ну, напевне, нововведень, які не відповідають самій хартії. Тема дня у прямому ефірі на телеканалі «Волинь» про зміни до Конституції щодо децентралізації влади. Говоримо сьогодні ввечері з Мар'яною Конончук, виконувачкою обов'язків виконавчого директора Асоціації Волинського регіонального відділення Асоціації міст України та Валентином Малиновським, консультантом з правових питань проєкту «Пульс» Асоціації міст України. Ви, власне, мали нагоду почути коментар Григорія Недопада, він був теж учасником круглого столу. Що скажете, от, власне, про окружні ради, яка їхня необхідність, на вашу думку, чи потрібно, от, власне, як казав пан Григорій, роздувати такий чиновницький апарат? Ми ці питання обговорювали на двох круглих столах, які в нас проходили в Волинській області за ініціативи обласної ради і відповідних представників Мінрегіону у нас в області за участю голів районних рад і представників ОТГ. І більшість з них, фактично всі, висловились за те, що сьогоднішні районні ради, а телеглядачам скажу, що окружна рада – це буде вже рада, яка замість районів, хоча ми проти назви округ чи округа, там ми за назву повіт виступаємо. Так ось більшість голів районних рад сказали, що сьогодні після децентралізації всі повноваження перейшли в об'єднані територіальні громади. І фактично на районному рівні районна рада не залишилась функцій. Тому взагалі створювати органи на районному рівні самоврядні, ну, не є доцільним. А Конституція, цими змінами пропонується не лише створення окружної ради, а ще й окружного виконавчого комітету. І виникає питання, а чим будуть займатися ось ці управління, відділи на повітовому рівні, тому що фактично і відповідні установи всі передаються на базовий рівень, заклади з районного рівня, і функції там не залишаються. Тобто ми вважаємо, що це така зайва структура. Мало того, згідно цих змін, має бути голова повітової ради і голова виконавчого комітету повітової ради. І третя посадова особа – префект. Тобто ми ще створюємо одну посадову особу, крім голови повітової ради, ще голова райвиконкому. Пані Мар'яна, чи передбачають, власне, ці зміни до Конституції, які прописані у законопроєкті 2598, створення в Україні спроможних місцевих громад? Що у них зайдеться саме про фінансову децентралізацію? Я вам скажу так, що законопроєктом 2598 передбачалося зменшення фінансових функцій органів місцевого самоврядування і фінансових можливостей органів місцевого самоврядування. А коли ми говоримо про створення спроможних громад, що є основною метою децентралізації в Україні, то законопроект 2598 відводив нас від підсилення спроможності громад. Поясню чому. Тому що цим законопроектом передбачалося покладення на органи місцевого самоврядування обов'язку фінансувати повноваження, делеговані державою в частині освіти, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту, культури. Наразі це чинна частина 3 статті 143 Конституції України. А далі в Конституції прописувалося поняття співмірності, але не прописувалася чітко формула поняття співмірності фінансування оцих делегованих державою функцій. Так що це дало би ще більше обтяження на місцеві бюджети громад,
після внесення цих змін до Конституції України. Ну і ще, що я важливо теж хочу сказати нашим глядачам, що, здається, питання внесення змін до Конституції, ну, багато чого відбувається в країні, в переформатуванні законодавства українського, це не суттєво впливає на життя звичайного мешканця. Але якраз зміни до Конституції в частині централізації, вони би дуже суттєво відбилися на мешканцях громад всіх областей тобто України. Тобто не передбачено децентралізацію повноважень і ресурсів? Не передбачено. Передбачено обтяження бюджетів, передбачено звуження повноважень місцевого самоврядування, а значить і збільшення апарату державної влади. Це означає, що на фінансування тих самих окружних рад, виконавчих комітетів окружних рад, правда, Валентина Ярославовича, погоджуєтеся? Префектур, так, підуть кошти, які могли би використовуватися на розвиток громад. Тобто фінансові гарантії місцевого самоврядування навпаки зменшуються? Зменшувалися, і то суттєво. В'ячеслав Рубльов, ви обраний до Верховної Ради України по 20-му виборчому округу з центром у місті Горохові, є, власне, у Верховній Раді головою підкомітету з питань місцевого самоврядування. Він, до речі, теж був учасником круглого столу у Луцьку, який відбувався на початку січня. Тема дня поспілкувалася з ним скайпом і розпитала, власне, чи він вважає правильним рішення президента України про відкликання законопроекту номер 2598, що стосується змін Конституції щодо децентралізації влади на доопрацювання. І, власне, нас цікавило теж, чи готові парламентарі до обговорення, дискусій, консультацій, власне, цих змін до Конституції, щоб вони були ухвалені без порушень Європейської хартії з питань місцевого самоврядування і, власне, не знівелювали вже напрацьовані здобутки впродовж останніх 5 років, що стосується децентралізації реформи місцевого самоврядування в Україні. В'ячеслав Рубльов у темі дня далі скайпом. Перш за все, рішення президента правильне, тому що цей законопроект декілька разів обговорювався в нас на комітеті. Були суттєві зауваження і асоціації міст, і асоціації ОТГ, асоціації районних і обласних рад. По префекту досить складна ситуація, тому що досить багато повноважень дається префектам. Я рахую те, що президент нас почув, наші зауваження і відкликав законопроект на доопрацювання, це досить правильно і вірно. Досить багато асоціацій, в тому числі асоціації об'єднаних територіальних громад, якраз активно співпрацює з депутатами Верховної Ради. І тому ми десь спільну позицію випрацьовуємо в цьому напрямку і через комітет намагаємось донести до Офісу Президента про ті зауваження, які є до даних законопроєктів, які висуваються президентом. На рахунок всіх зауважень не знаю, була створена робоча група, туди включили декілька чоловік від кожної депутатської, скажімо такої, підфракції «Слуги народу», і відповідно там будуть присутні також депутати-мажоритарники з інших політичних сил, які готові конструктивно працювати в цьому напрямку. А те, що буде почуто, що не буде почуто, будемо говорити, дискутувати. Обговорення об'єднаних територіальних громад буде проходити за участю представників асоціації ОТГ на Волині. Це Богдан Гусак, Сергій Яручик, які представляють на сьогоднішній момент асоціацію. Також є В'ячеслав Артурович Католик. Відповідно, є асоціація міст, з якою будемо співпрацювати. І я думаю, що якраз ті речі, які ми напрацюємо на Волині, вони стануть основоположними для того, щоб ми приймали правильні рішення тут в стінах Верховної Ради. Я вам скажу, що багато речей, яких ми хочемо врахувати. Однак, відповідно, ми будемо оцінювати і спроможність громад, тому що в іншому випадку, якщо ми приймемо неправильні рішення, то наступні 5 років ці громади будуть мати досить великі проблеми. А в першу чергу ми повинні думати про людей, які живуть в громадах, а не про керівництво громад. Тому тут буде зважене рішення. Я думаю, що люди в громадах не програють від того рішення, яке прийметься спочатку на комітеті, а пізніше вже в стінах Верховної Ради. Власне, пан В'ячеслав Рубльов, народний депутат України і голова підкомітету з питань місцевого самоврядування, заявив, що робоча група вже почала, власне, свою роботу. Чи залучали вас як фахівців до консультацій? І яким, на вашу думку, може бути компроміс? Ну, ми були залучені до обговорень завдяки депутатам від Волині. Питання в децентралізації на Волині розгортається високими темпами. І ясно, що внесення цих змін до Конституції, воно би негативно відбилося і на Волинській області.
скажу, що 10 січня в Луцьку пройшов круглий стіл, за результатами якого було прийнято резолюцію, яку було оприлюднено і на засіданнях профільних комітетів, і яку висвітлили в засобах масової інформації. Резолюція містила основні позиції і бачення змін до Конституції фахівцями, експертами, науковими колами Волині, а також представниками всеукраїнських асоціацій. Пане Вячеславу. Так, пан Вячеслав ознайомлений, оскільки він теж брав участь в засіданні круглого столу. Не буду зараз, шкода мало часу, зупинятися на основних тезах і питаннях, які важливі номер один для нас, але скажу, що і Валентин Ярославович був залучений як експерт Асоціації міст України до цих обговорень, і представники, як сказав вже Вячеслав Рубльов, інших асоціацій всеукраїнських. Це дуже ґрунтовні напрацювання. Ми сподіваємося, що вони будуть взяті до уваги профільними комітетами, які будуть в майбутньому опрацьовувати зміни до Конституції. І ясно, що зміни будуть прийняті. Розповім далі, що тягне за собою внесення змін до Конституції. Передбачається, що після внесення змін до Конституції приймається закон України про засади адміністративно-територіального устрою, на який ми давно чекаємо, який дуже важливий, який потягне за собою вже завершення логічне адміністративно-територіальної реформи в Україні, раз, а два, на вибори в жовтні 2020 року ми вийдемо вже з новим адміністративно-територіальним устроєм, почнемо жити за новими правилами. Пане Валентине, на завершення, коротко, які у вас прогнози? Чи прислухаються до думки експертного середовища, асоціації міст, голів ОТГ, аби не були знівельовані усі за останні 5 років напрацювання, якщо говорити про реформу децентралізації влади? Надія така є, але практика показує. Я так думаю, що будуть внесені певні косметичні зміни, але основна, скажімо так, лінія, яка в цих змінах, я думаю, вона, напевно, збережеться. Ось. Тому, але завжди хочеться надіятися, що справді будуть враховані зміни. Будемо бачити, як будуть розвиватися події. Дякую вам за те, що знайшли час і, можливо, завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Це була тема дня на Суспільному Волині про зміни до Конституції України. Зокрема, законопроект номер 2598, що стосується змін і реформи децентралізації влади в Україні. Сьогодні ввечері ми обговорювали з Мар'яною Конончук, виконуючою обов'язки директора виконавчого Волинського регіонального відділення Асоціації міст України, і Валентином Малиновським, консультантом з правових питань проєкту «Пульс» Асоціації міст України. У студії для вас сьогодні працювала журналіст Олена Чернуха. До зустрічі на Суспільному. На все добре.